стає послом Японії в Україні. Пане, Боже та усі присутні, дозвольте подякувати вам за те, що тут зібралися. Це мій перший візит до Львова. Сьогодні, побачивши міст, я зрозумів міг, чому його називаючи культурним центром України. Як вже сказала пані Воробері, за даним проєктом Львівські лікарні швидкої допомоги було надано обладнання на суму майже 100 тисяч доларів. Я знаю, що дана лікарня є найбільшою лікарнею швидкої допомоги в Україні. Сподіваюся, що надане обладнання допоможе багатьом людям. В кінці я, як посол, очікую також подякувати жителям Львова та усім українцям за підтримку, яку ми отримали після землетрусу в Японії в березні цього року. Я сподіваюся, що даний проєкт сприятиме розвитку відносин між Японією та Україною. Дякую за увагу.